Цемент, деревина, алкоголь і промислові хімікати на основі спирту. Усе це росіянам більше не можна провозити через територію Литви. Вільнюс розширив обмеження проти РФ на основі санкцій, ухвалених Євросоюзом ще в березні. Чинності вони набувають поступово. Відтак, з 10 серпня заборона на транзит стосуватиметься вже вугілля та інших твердих копалин. З 5 грудня російської нафти, а з лютого наступного року – нафтопродуктів. Разом це майже 50% усієї транзитної номенклатури між Калінінградом та РФ. Транзит йде, не йде транзит тільки в санкційних товарах. Вони не можуть йти по нашій території. Не, це рішення всього Європейського Союзу, і ми його виконуємо. У теорії підсанкційні російські товари мають блокувати всі країни ЄС. Та практично обмеження виконує лише Литва. Адже саме через її територію РФ постачає Калінінградську область. Перший етап європейських обмежень включав заборону транзиту російської сталі та чорних металів. Чинності він набув в середині червня. Відтоді істерика в Кремлі не припиняється, як і погрози. Чекати до нескінченності ми не будемо. Ще раз попереджаємо, що якщо найближчими днями ситуація не стабілізується, то Росія застосує щодо Литви та Євросоюзу жорсткі заходи, підготовку яких вже завершено. Вирішення проблеми надто затяглося. Путін та Лукашенко обговорили телефоном калінінградський транзит. В Кремлі наголошують, якщо проблема з перевезенням не вирішиться, там вживатимуть заходів. Наприклад, запровадять повну заборону на рух товарів між країнами Балтії та РФ за винятком транзиту. Утім, Вільнюс ці погрози сприйняв спокійно. Що Росія могла б зробити, так це чинити тиск на країни, які більшою мірою залежать від її енергоресурсів – Німеччину чи інші країни. Проте насправді ми не бачимо таких прямих економічних наслідків, тому що Литва зараз не має якихось значущих економічних відносин з РФ. І саме Німеччина, яка так залежна від російських енергоносіїв, почала чинити тиск на Литву. За даними видання «Шпігель», у Берліні налякані ескалацією конфлікту з Росією. Якщо та силою спробує пробити Сувалкський коридор, захищати Литву доведеться, зокрема, німецьким військовим, які там базуються. Ми всі розуміємо, що цей регіон особливо крихкий і що на нього можуть бути спрямовані очі агресора. Інший коридор «Зелений» пропонує створити губернатор Калінінградської області Антон Аліханов. Мовляв, треба збудувати одну дорогу і одну залізничну колію, якими Литва дозволить Росії транспортувати вантажі до та з віддаленого регіону. У Вільнюсі цю ідею відкинули. Необхідна не лише заборона транзиту вантажів із списку санкцій, а й контроль. Тому, коли у публічному просторі хтось говорить про зелені коридори, ми наголошуємо, не може бути й думки про те, щоб Литва не контролювала, що відбувається на її території. Раніше ЗМІ повідомляли, що в Брюсселі працюють над документом, який може дозволити Росії транзит до Калінінграду, а отже знизить градус напруги між Вільнюсом та Москвою. Очікувалося, що ці положення оприлюднять до 10 липня, утім цього не сталося. Тим часом Литва нагадує, що запроваджені обмеження не мають нічого спільного з блокадою, а саме це слово полюбляють російські пропагандисти. За словами віце-голови Сейму, до Калінінграду безперешкодно находять продукти і ліки. А росіяни так само просто можуть туди їздити через литовську територію за спрощеними візами. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.